Привіт, друзі! Зараз прошу вас заплющити очі та уявити свій ідеальний ранок. Без цього він неможливий. Без кави? Без сніданку? Можливо, без гарного, бадьорого настрою? Ви запитаєте, до чого це є. А зараз все і дізнаєтесь. Це StarDrive, я Антон Поліщук. Поїхали! Його голос ми чуємо в прямому ефірі вже 10 років. І з ним прокидається вся країна під смішні жарти та драйвову музику. Сьогодні в мене в гостях радіоведучий ранкового шоу «Зарядка» Слава Дьомін. Знаєш, що отлічна твоя істеричка. Больше не плачет, не плачет, не влюблен новий мальчик. Лиш на привычке твоя істеричка. Мельком посмотрит твой профиль, это уже не будет. Привіт, я радий тебе бачити в програмі StarDrive. Як твої справи? Ну що ти знаєш, про потихеньку кльово. Потихеньку кльово. Я трошки схуд. Ти бачиш, я трошки схуд? Так. Молодець, брехло, але я відчуваю по тобі, що ти бачишся. 8 кілограм мінус. Я собі брекети поставив. Що сталося? Брекети. Я серйозно брекети не знаю. Ну я бачу, що якщо я буду плюватися, ти схуднув. Я не міг їсти, слухай, я не міг їсти нормально, я пив тільки кефіри перші два тижні. Угу. І це як виявилося прекрасно. Тому що я важив 95 кілограм. А зараз? А зараз 87-88. А куди прямуємо? Слухай, я сьогодні маю знімати, не тільки вашому шоу знімаюся, угу. А сьогодні ще знімаю своє шоу «29 питань від Люксафамі». Я буду здавати NK. Якраз ти мене підвозиш, я думав, на кому я зекономлю на бензин. Як ти все встигаєш, бо ти кожен ранок в прямому ефірі. Так. Ти знімаєш своє YouTube-шоу. Дуже багато якихось завдань, проєктів. Як ти все встигаєш, чи є якийсь секрет? Секрет дуже простий. Треба, не спати. По-перше, не спати. По-друге, треба собі будувати так графік, щоб одне одному не заважало. Дивися, от сьогодні. До 12 години я був в ефірі, так. Зараз 11:34, ми вже починаємо з тобою знімати. В 12:30 я маю знімати вже NK. До 13:30, потім я їду додому, забираю сина, і ми на 16:45 їдемо на тренування. І тренування до 18:00. Після тренування я привожу його додому і їду на спортивне тренування собі. Але я розумію, що я маю десь хоча б 23 годині лягти спати, для того, щоб хоча б 6-7 годин. О котрій годині ти прокидаєшся? У мене перший будильник на 5:00 стоїть, а 25-й? Так, дивись, а я тобі, до речі, покажу прикол. Зараз, дивися, я зараз вам покажу. Перший будильник на 5, потім 5:40, 5:50, 6 і 6:10. Коли 6:10, дуже мало позначок. Коли мене, якщо 6:10, це вже дуже пізно для мене. Ага. Чи було бажання проспати прямий ефір, чи просто залишитись у ліжку? Бажання таке було, але в мене над ліжком висить портрет нашого генерального директора, для того, щоб мене мотивувати щоранку прокидатися і не проспати роботу. Зараз з'ясуємо, що в тебе ще було у житті, а чи воно було, за допомогою наших табличок, які ти можеш знайти в моїй потаємній шуфляці. Яка нова рубрика? Так, було, не було. Десь я на YouTube, якому ж YouTube-шоу. Ага, так. Поїхали, готові? Давай. Запізнювався на важливу зустріч. Я опоздун, що то. Я взагалі, чувак, я дивуюся, що я до тебе не запізнився практично. А чи хвалив себе в голос? Я взагалі кращий сексуальний мужчина в самому розцвіті сил. Який схуднув на 8 кілограмів. Так, 22 роки. Роки. Ти скільки? 21. От бачите, гірше мене виглядаєш. Так. А чи втомлювався ти донестями? А чи бажав себе ледачем? Я ледачем. А чи займався самоїдством? Угу. А спускав гроші на нісенітниці? Я коли спускаю гроші, я вважаю, що це не нісенітниці. Чи відпускав бороду? Велику таку. А, ні, велику ні, вона мені не йде. Тому що я сексуальний і красивий. Без. Ось такою ще йде. Такою. Чи впадав у депресію? Ні. Пліткував про колег? Привіт, Монатіко, Тіні Карль, МПІ і... І це тільки одна історія, яка так. їх об'єднувала. Чи забував ім'я співрозмовника? Олег. Спасибо. Чи виходив в ефір з похмілля? Ні, не п'ю майже. Ховай таблички, їдемо. Ховай, все, прямо. Ти директор, як скажеш.
А взагалі, чи ти слухаєш радіо, наприклад, під час якоїсь подорожі у своїй власній автівці? Я слухаю радіо і не тільки Lux FM, я слухаю конкурентів для того, щоб розуміти, що у них відбувається. От буквально 2 тижні тому, коли ми їздили з малим в Одесу, я собі спеціально скинув на флешку запис нашого ранкового шоу, 4-годинний, для того, щоб послухати і трошки попрацювати над певними помилками, щось допрацювати, щоб почути це, як це звучить зі сторони. Ну, це я вважаю корисно. Ну і слухати конкурентів – це корисно. Яку музику ти взагалі слухаєш? Кого з артистів? Хто з артистів є у твоєму плейлисті? О, у мене багато. У мене, починаючи від Алли Пугачової, закінчуючи Моргенштерном. Да. Чи повинен, на твою думку, радіоведучий мати ідеальний слух? Ні. У мене він ідеальний, звісно. Але ні. Ну, навіщо? Він же, це ж не співак. Угу. Ну, ти працюєш просто над голосом своїм, і все. Зараз ми з'ясуємо так твою обізнаність у творчості нашого українського шоу-бізу. Давай. А в мене є декілька треків для тебе. Так. За вступом ти намагаєшся вгадати, хто це виконує, який це артист, як його звати. Нарешті щось цікаве в нашій розмові. Антон, давай. Дякую тобі. Так, поїхали. Давай, включай. Цей промінь Мозги Ентертеймент. Промен сірі дні. Точно, так? Да. Слухай. Сірі дні, без долі промені. Досить. Сарана на мені, на душі холодно. Перепрошую. Якось не цікаво грати в цю ігру з людиною, яка... Слухає цю пісню по 100 разів, так? Так, так. Давай. Поїхали далі. Стоп. Злата огні і солодка кава. 2019 рік. Моя улюблена, до речі, пісня. Її Злата люблю. Злата люблю. Давай. Співаємо разом. А, до речі, це ще одне завдання – співати, підспівувати. Поїхали. Солодка кава! Дальше. Стоп. Таяна Шкода. Сьогодні дуже легкі завдання, мені здається. Серйозно? Так. Так. Поїхали далі. Стоп, Козловський. Поплаче розами, розами, розами. Вибиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу, люблю. Я казав, що Козловський. Далі. Остання пісня. Стоп. Рандеву пивоваров. Так. Моя улюблена пісня, до речі, зараз в плейлисті мене на першому місці. Так? Да. Давай. Так, все, слухайте, що я виграв? Що я виграв? Ти виграв те, що ми все ж таки довеземо тебе до фінальної дистанції. Прекрасно, подобається гра. У нас ще є 5 запитань, до речі, до тебе. Вони, можливо, більш складні, ніж попередні. Давай. Ти маєш заглянути знову таки у шухлядку, взяти конверт, там немає грошей. Тільки запитання. Десь тут є окуляри, Антона. О, які вони. Машину допомив, а окуляри ні. Ні. Бачите? Там так. Є питання, їх рівно 5, але ти маєш можливість відмовитись відповідати на одне з них. Угу. Ну, не сподобається тобі. Угу. Але за це ти маєш виконати невеличке завдання. Добре. Все просто. Погнали, перше питання, так? Перше питання. В тебе є син. Який відсоток свого бюджету ти виділяєш на дитину? Що важливіше для тебе як батька забезпечити всім сина чи приділяти йому достатньо часу? Я багато виділяю на дитину, і ми домовилися з моєю колишньою дружиною, що
всі речі, це я купую. Вона взуття? Взуття, ні, взуття або також. А наприклад, там ну продукти це буде дивно, да, якщо я буду давати на продукти і так далі. Вона нормально заробляє, і тому вона може купувати продукти і готувати. Всі розваги однозначно це з мене. І тут немає такого. Тут друга частина питання: що важливіше для тебе забезпечити всім сина чи приділяти йому достатньо часу? Важливо і то, і то. Звичайно, найважливіше це приділити на час, тому що якраз дітям потрібен цей час від батьків. Тобто неможливо від цього відкупитися, так просто відкуплятися. Мене, знаєш, в мене були був такий досвід, в мене знайомі реально відкуплялися від сина. І врешті-решт це нічим добре не закінчилося. Так. Наступне запитання. Так, а це куди можеш, да? Давай. Так, наступне запитання. Наступне. Хочеш тут випало? Чи правда, що під час локдауну Слава Дьомін їв закриті заходи? О май гад! А, правда. Дякую. Наступне. А скільки їх було? Що це за ні, це був один, до речі, затяг. Один затяг. Це був день народження одного відомого співака. В одному відомому готелі. Ти багато років просити в радіо, але останнім часом ти виходиш у відеопростір. Якщо постане вибір, що ти обереш, бути в кадрі чи перед мікрофоном? Я думаю, що, дивися, тут така штука. Мені колись пропонували вести одне ранкове шоу на одному дуже відомому телеканалі. Дуже-дуже відомо. Дуже відомо. Ранкове шоу. Так. І це телеканал, він складається з цифр. От, значить, і... Тоді я працював ще в вечірньому шоу, але не склалося в тому плані, що у них контракт... Там вже є один інтерв'єр. До речі, був колись, так. От, але дивися, не склалося, тому що у них контракті прописано, що я ніде не маю працювати, ні в якому... Окрім цього проєкту. Так, і відповідно я зробив вибір на користь радіо. Ще одне. Для всієї країни стала дуже неочікувана і шокуюча новина про ваше розлучення з дружиною. Як ти пережив цей період? Чи вдалося залишитися мудрим та спокійним чоловіком? Я вважаю, що ми говорили, до речі, з психологом Наталією Холоденко про це, і вона дуже кльову штуку сказала. Розлучення – це круто. Я поясню, чому. Тому що завдяки розлученню ти починаєш переосмислювати свою поведінку, а друга половинка теж починає переосмислювати свою поведінку. І в наступних стосунках ти вже не будеш робити ті помилки, які ти робив до цього. Головне тільки, щоб у тебе був розвинений інтелект для того, аби пропрацювати все і подумати, і попрацювати на своєму помилку. Останнє запитання. Реально грошей нема. Ти береш багато інтерв'ю. Чи є для тебе заборонені червоні лінії, які ти не перетнеш в розмові із гостем? Дуже популярна фраза «червоні лінії». Дивися, давай я тобі зразу задам питання, відповім питанням на питання. Коли я спитався у Наді Мейхер про те, ну я почав говорити про те, що у нас дівоча аудиторія, і спитався у неї, це ж важко носити великий бюст. Важко для жіночого здоров'я. Це правда чи ні? Так от, це коректне запитання чи ні? Я вважаю, що коректне. От. Хтось вважає, що некоректно. Немає тут, знаєш, цієї, це правильно, це неправильно. Однозначно, я не буду питатися про якісь зовсім жовтізну або про те, що попросить зірка не питатися. Але, знову ж таки, про втрату дитини Катериною Кухар. Да? Але в розрізі того, як це пережити. Це коректно чи не коректно? Коректно. Коректно для того, щоб глядачі, які побачили це, і у яких, можливо, є знайомі, які так само це переживають, щоб вони могли допомогти. Тому, дивлячись, як ти ставиш запитання і для чого ти це робиш. Я ставлю запитання і взагалі ці інтерв'ю для того, щоб люди отримали щось корисне. І навіть не зважаючи на те, що ти відповів на всі питання, а в нас залишається невеличке завдання для тебе. Класне Посімо. Шоу. Я відповів на всі запитання, але все одно не заставляє. Ми пишемо правила просто зараз. Давай. Завдання спеціально для ведучого. Тебе коли запитували там, Слава, ти ж ведучий, ну проведи так. Що-небудь. Ну, звичайно. Необхідно підтвердити свій професіоналізм, наприклад, скоромовкою. Обожнюю, давай. Рандомна. Що? Рандомна скоромовка повинна потрапити у твої руки. А там дві чи скільки? Там чотири. А я одну беру? Так.
зараз як мій генеральний стоїш з конвертом, знаєш? Я маю взяти, каже, яку від купюру? Так, а у тебе зарплата. Ну треба ще й вивчити її. Принаймні спробувати. А, ще й вивчити, що зовсім? Я що? Ладно. I'm sorry. I'm late, so поїхали. Бук бундючився перед дубом, тряс над дубом, бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Давай ще раз, дуже швидко. Будь ласка. Бук бундючився перед дубом, тряс над дубом, бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. А тепер давай я тобі загадаю. А якусь... Ні. Дивися. Обирай, давай так, від 1 до 5 вибирай. 3. Добре, зараз я відкрию, секундочку. Зараз. Ви планували це чи що? Так, зараз, подивіться. А, от. Третя, да, скоромовка? Третю. Легко. Всі скоромовки не перевискоромовиш. Всі скоромовки не перевискоромовиш. Так? Ну, майже, так. Ну, плюс, якісь там букви були. Не перевискоромовиш. Не перевискоромовиш. Ні, не перевискоромовиш, так? Не перевискоромовиш. Так. Всі скоромовки не перевискоромовиш. І третій раз? Всі скоромовки не перевискоромовиш. Молодець. Красавчик, ти отримаєш сьогодні оцей Hyundai. Молодець. Дякую. Друзі, це був Слава Дьомін, це був Антон Поліщук, це була програма Star Drive. Побачимось дуже скоро. На цьому все. Пока. Дуже швиденько. Я пішов на сьогодні знімати. Все, пока.